Мої вітання, шановні телеглядачі, ви дивитесь програму «Діалог». Нинішнього нашого гостя визнають то людиною року, то людиною тижня. Його ім'я кожен із нас неодноразово зустрічає на шпальтах газет і в мережі інтернет. Зацікавлення цього неординарного молодого калушанина досить різні, але всіх їх об'єднує любов до рідного краю, вивчення й дослідження його історії. І головне, чим би не займався цей ентузіаст, чи то на основній роботі, чи на громадських засадах, він все це робить не лише задля свого задоволення. Він робить це в першу чергу для людей. Мова йде про нашого земляка, гірського рятувальника, краєзнавця, фотографа, активного громадського діяча Василя Фіцака. Вітаю вас, Василю, у нашій студії. Вітаю. Оскільки мені близька тема краєзнавства, то розпочнемо наш діалог саме з цієї теми. Знаю, що ви цікавитеся всім, що стосується історії Калущини. І не просто цікавитеся, а стараєтеся повернути її сучасникам. Звідки така самовіддана любов до рідного краю? Вихована в сім'ї? Чи, може, ви усвідомили це важливе питання самостійно? Швидше за все, це я десь в певний проміжок часу усвідомив це, тому що я не можу сказати, що в свої юні роки я дуже цікавився краєзнавством, історією свого міста. Але знаю, що завжди любив слухати історії бабусі. Моя родина і по батькові, і по материній лінії з села Піла Калуського району. Ось, і любив слухати історії, але воно якось десь воно відфільтровувалося і залишалося. Але десь в певний період, коли я дозрів, можна сказати, тобто мене почало цікавити історія нашого міста, родоводи тощо. Ось, і таким чином, маючи трошки вільного часу, я почав цікавитися деякими питаннями, щось вивчати, конспектувати, заводити стосунки і зв'язки з людьми, які би могли чимось поділитися. І ось якось воно так завертілося і пішло. Знаю, що в останні роки ви багато часу приділяли дослідженню поховань Першої світової війни на Старому Калуському цвинтарі. І як результат побачили світ ваші напрацювання з цього питання, оформлені в науково-довідкове видання. Розкажіть, будь ласка, що цікавого дослідили? Так, цю роботу я розпочав у 2016 році. Військове поховання Великої війни в Калущині є фактично досить об'ємним. Часто досліджуючи або опрацьовуючи якісь матеріали, доводилося повертатися до тієї сторіночки історії Великої війни, тому що це є велика трагедія європейських народів, і багато українців, галичан, українців за Збручем, тобто брали до рук зброю, воювали одні з одними за якісь там імперські інтереси. Праця була нелегкою, чому? Тому що самі поховання – це є стандартні відлиті бетонові хрести з прізвищами, іменами. Є деякі прізвища, певні звання, призначення до військових формувань. Тобто довелося працювати в полі більше 5 днів, я пригадую, щітка, дротяна, пензлики, це все занотовувати, скласти план-схему поховань. Ну і, звісно, хотілося, щоб це не було якоюсь втраченою або перегорнутою сторіночкою історії нашого міста, тому що на цьому кладовищі є поховані і цивільні калушани, 115 осіб, які загинули під час в ході воєнних дій. Також є багато прізвищ галицьких, тобто на наших галичан, земляків, які були. Все це довелося систематизувати, і так, щоб громада в перспективі мала з цього пожиток, було прийнято рішення надрукувати працю. Тобто над нею працювалося декілька місяців. Хочу подякувати Олегу Відливаному, який був редактором цього видання. Книжечка складається з декількох розділів. Це є сам мартиролог погиблих вояків посекторально. Також унікальні світлини Калуша періоду Великої війни, які вдалося знайти в інтернет-ресурсах, на джерелах. І також попросив краєзнавця Андрія Шутіка, який в архівах також знайшов велику кількість призовників, калушан в лави Великої, в період Великої світової війни. Тобто три таких тематичних розділа. Я думаю, це буде цікаво не лише калушанам прочитати. Так, книжка є досить специфічною і призначена для краєзнавців, для істориків, для людей, які цікавляться історією минулим свого краю. Крім дослідження поховань Першої світової війни, ви разом зі своїм другом Олександром Ковалем відреставрували чимало старих гробниць відомих особистостей, які в той чи інший історичний період зробили неабиякий внесок у розвиток Калуша, так?
Так, ну, повернімося до дослідження поховань Великої війни. Коли я мав декілька хвилин вільного часу для того, щоб переформатуватися, я от прогулювався старим кладовищем і помітив, що на багатьох надгробках пошкоджених є відомі прізвища, це є громадських активних діячів на зламі 19-20 століть. Якось мене особисто вразило, от як може бути ставлення колушан громади, яка себе асоціює якоюсь свідомою, ставлення до тих людей, які робили конкретний внесок в розвиток історії нашого міста. Що вразило найбільше, це велика кількість гробниць була розбитою, де були рештки людей. Це вже якось чисто з моральної точки, тому я запросив Олександра Коваля, кажу, друже, давай якось наведемо лад. Першочергово це було замурування всіх гробниць, тобто в деякі доводилося навіть опускатися в захисному костюмі для того, щоб вибрати звідти мішки сміття, зложити окремо рештки людей, замурувати. Після тих замурувань ми запрошували священників, які відчитали молитву, тобто, щоб все відбувалося в такому християнському дусі, так як воно повинно бути, згідно наших традицій. Опісля ми почали вже робити свого роду список відомих особистостей. І що не раз це були якісь відкриття. Ми також звернули увагу, що є дуже багато дорогих надгробків авторських робіт. Це є таких скульпторів, як Шімзера, Генріха Пер'є, людей, які у Львові творили монументальну пластику, їхні роботи є на Личаківському кладовищі. І багаті калушани, відомі калушани, відповідно до свого статусу, вони також могли собі дозволити такі надгробки. Тобто навіть склався такий своєрідний каталог таких монументальних, унікальних робіт, які вартують і заслуговують уваги, а також охорони. Вдалося зробити чимало списків людей, тобто наразі це у мене є така робоча папочка, де я це все збираю. Тобто десь в перспективі можна буде опублікувати. Це віднайдено місця. Також в ході досліджень вдалося відреставрувати гробницю пороха Калуша отця Володимира Петрушевича. Перед тим ми зібрали відомості, де він міг бути похований. Люди надали нам відомості, гробниця була в дуже такому жалюгідному стані, тому довелося провести такий комплексний ремонт, реставрацію, встановити меморіальну таблицю, ну все, як і в нашій такій послідовності, яку ми вже виробили. До речі, нащадки Петрушевича якраз розшукували нещодавно пані Віру Перегійняк з новиці, яка писала про Петрушевича у дзвонах Підгір'я ще. Угу. То якраз вони вийшли на пані Віру нещодавно, буквально тижні два вона мені тому телефонувала, що через цю публікацію, якщо не помиляюсь, то з Ходорова. Можливо. Крім реставрації старих місць поховань, знаю, що ви серйозно займаєтесь дослідженням дзвонолеварства у Калуші. Який найдавніший дзвін дзвонолеварні Фельчинських ви віднайшли і де? Ну, один із дзвонів, який він не має написів, але він явно є за своїми ознаками, параметрами, дзвоном з ливарні Фельчинських, це є кінець 19 століття. Чому така ситуація? Тому що відомо, що під час Великої війни в Галичині, взагалі, і в Східній, і в Західній відбувалися реквізиції дзвонів. Ми навіть знаємо з історичних джерел, що в Калуші було реквізовано 9 дзвонів. Тобто 5 дзвонів з дзвіниці церкви архістратига Михаїла і 4 дзвони з костелу Святого Валентина. Все це йшло на потреби, на військові потреби, тобто ці дзвони є втрачені. І за матеріалами багато з тих дзвонів, які були реквізовані, вони датувалися 1600-1700 роками. Це були дійсно унікальні дзвони, які були реквізовані. Більша частина дзвонів в Калужському районі, в тогочасному, коли ми досліджували, це є дзвони початку ХХ століття, в основному це є дзвони міжвоєнного періоду. Оскільки ми добре розуміємо, що величезна кількість дзвонів під час Великої першої війни була реквізована, коли все це стихло, війна закінчилася, парафії розбудовувалися, тому що це був великий період розбудови фактично всього, і парафії починали купляти нові дзвони. Тому основна маса – це є дзвони міжвоєнного періоду. Також збереглися деякі унікальні дзвони – це є відомої ливарні львівської фірми Мозера. Є декілька дзвонів також такого маловідомого дзвонолеваря в Калуші Антонія Серафіна. До речі, ми також знайшли його поховання на старому кладовищі, відреставрували хрест, замовили нову таблицю, тобто що вшанували земляка, який займався такою доброю справою.
Наразі в ході досліджень ми вже закінчили роботу, ми відвідали всі села Калузького району, описали близько 200 дзвонів. Ціль ми собі поставили описувати дзвони не тільки старі, не тільки фельдшинських, але й всі інші, навіть сучасні дзвони. Матеріал вже є оцифрований. Тобто, якщо все буде добре складатися, в мене є такі плани на осінь почати готувати видання, яке називатиметься «Церковні дзвони Калущини». Ви шукали дзвони тільки по селах Калузького району, який був до Нового року? Так, так. Ага, а ви не брали Калузького повіту? Ми не брали, чому? Тому що тоді ще був такий адміністративний поділ, тобто наша ціль була Калущина. Наступним таким етапом, десь я бачу на перспективу, на майбутнє, це є дослідження Долинського, Рожнятівського району. І найправильніше буде це включити сучасний Калузький повіт. Тобто це є населені пункти Рожнятівського району, там частина, можливо, Долинського району, тому що вже є дуже багато зібраної інформації про певні населені пункти цих районів, де є дзвони фельдшинських, тобто що громади в певний період придбали ці дзвони. Тобто, але розуміємо, що це знову ж таки затягнеться в часі, тому що все це робиться на громадських засадах, це є виїзди, це є і фінансові витрати, хоча я їх не вважаю. Основною цілею це те, щоб був якийсь продукт, продукт на пожиток громади. Тобто невелике коло людей цікавиться цим. Але сама книга, вона буде теж тематично поділятися на декілька розділів. Це буде така, ну як на мій погляд, ґрунтовна досить праця, тому що оскільки ми відвідали всі церкви, ми зробимо свого роду такий фотокаталог церков, церков-дзвінниць, опис дзвонів. Основний акцент ми все ж таки будемо... Це буде цікаво і гарно. Так, основний акцент ми будемо все ж таки ставити на дзвонах фельдшинських, серафина, старих дзвонах. Сучасні дзвони ми просто будемо описувати, що от парафія має 5 сучасних дзвонів, відлиті у Воронежі, такий-то, такий-то рік і якась загальна фотографія. Багато з дзвонів фельдшинських є дуже добре орнаментовані. Ось, і тому будемо також акцентувати на стилістиці, на орнаментах, на символах, що воно зображує. Також буде в даному виданні поміщена, я так планую, стаття Івана Тимєва, який напише історію дзвонолеварства. Також хочеться, щоб була поміщена стаття пані Загребельної, яка є, я знаю, вона працювала над родоводом родини фельдшинських, тобто, щоб помістити родовід родини фельдшинських. Ну і запрошую краєзнавця Олексія Оніщука. У нього є досить багато архівних матеріалів, які йому вдалося віднайти. Це про реквізовані дзвони, їхню кількість, вагу тощо. Тому це можна буде як додаток. Це буде така гарна колективна праця. Так, це буде і опис дзвонів, і церкви дзвіниці, лаконічно, коротко, рік побудування, чи це є архітектурною пам'яткою, який вона має статус, там, чи місцевого, чи іншого значення. От буде така в одне зібрана праця. Історія, родовід родини фельдшинських. Не оминемо увагу і нащадка родини фельдшинських, пана Михайла Схотіння. Тому так. Що в деяких селах є його дзвони, відлиті на початку 90-х років. Це я знаю в селі Кулинка є дзвони, де він навіть своє клеймо ставив. В селі Мислів є дзвони його. Тобто постараємося максимально зібрати це в одне видання, щоб воно було таким інформативним, ну і на пожиток громади, як я кажу. Так, най Бог помагає. Дякую. Якось читала, що краєзнавець Василь Фіцак розпочав дослідження млинів Калуша і району. Розкажіть нашим глядачам і про цей краєзнавчий напрямок свого захоплення. Ну це щось нове у мене. Чому? Тому що часто працюючи в одній сфері, воно якось, я би не сказав, що з неохочою, але воно вже починає до якоїсь такої механізму рутини перетворюватися. Тому для того, щоб себе переформатувати, я якось стараюся якісь інші теми. Тобто вдалося відвідати і описати 5 млинів Калузького району тогочасного. Що цікаво, багато з них є в занедбаному стані, але дійсно є унікальні речі з старим обладнанням. З старими машинами, зокрема, це є млин в селі Піло, де є обладнання, устаткування міжвоєнного також періоду, це є дорогі машини. Тобто сам млин, навіть сама форма, архітектура, вона вже заслуговує на якийсь статус там, якоїсь пам'ятки архітектури хоча б місцевого значення. Тобто десь в перспективі також планується таке видання, тому що я так собі все сортую, знаєте, там соловаріння, це все по темах. І зібрані матеріали не хочеться, щоб вони втратилися, тому що в основному я веду, якщо це є польова, це є щоденники і рукописні. Опісля, маючи трошечки вільного часу, я це оцифровую. Є шанси, що воно збережеться. І, звісно, хочеться ділитися своїми знахідками, інформацією з людьми, яким цікаво. Знаю, що в Україні є млинологічна асоціація.
всеукраїнська, вони видають навіть часописи. Це є взагалі за млини, які вони описують, за знахідки, за вітрові млини, водяні млини. Тобто, але є все ж таки доволі вузьке коло людей, яким це цікаво. Але ну, все одно можна підготувати статтю. Так, для більшості розлогу. Людей це є чудова атракція, це є можливість поринути у минуле, уявити собі, як це відбувалося, як наші діди-прадіди вистоювали в тих чергах, привозили волами там, чи кіньми під водами зерно. Тобто ми повинні не вчити історію, ми повинні з нею вчитися. І якось працюю і в цьому напрямку, хоча через воєнні перипетії ось ці часи багато млинів втратилося, мені вдалося зібрати інформацію зернятками, скільки було млинів в Калузькому повіті, читаючи і шематизми, і якісь вирізки, якісь історичні праці. Тобто я це все-таки звів до теж до кубки. І зараз поступово, маючи вільний час, вже якось планую відвідати там інші локації, поспілкуватися з старожилами, які можуть чимало розповісти. Ще одним із таких етапів було би цікаво, ну, це доволі важко, знаходити якісь світлини того періоду. Тобто все ж таки десь колись хтось і робив якісь знімки млинів самого процесу, як це відбувалося. Це є ж, знову ж таки, праця на майбутнє. Ось, але я її, ну, вона є актуальною, так скажу. Можливо, хтось почує нашу розмову і має такі фотографії вдома. Було би добре зголоситься. Так, відсканувати, зробити якийсь фотоархів, тобто і працювати. Я вважаю, що взагалі історія, ну, як на мене, ми дуже погано знаємо історію там навіть столітньої давності, навіть міжвоєнного періоду. Тобто, наскільки це все втрачено, призабуто, десь там запилено. І тому краєзнавці, історики, люди, взагалі, які цікавляться історією своїх населених, краєзнавці, вони повинні якось потихеньку це відшукувати, збирати докупки, нагромаджувати, і в кінці воно має перетворюватися в якийсь плід, чи книгу, чи щось тому подібне. Я знаю, що ви вдома оформили приватну кімнату музей. Так. Ну, старі речі, вони дарують емоції. Я не знаю, як кому, мені особисто вони дарують. В свій період я багато старих речей батьківського дому відніс до музею, тому що, ну, що було з цим робити. Але в певний момент я все ж таки усвідомив, що є багато речей, які приносять якісь позитивні емоції. Просто можна посидіти. Та є невеличка кімната-музей, де є декілька стелажів. Основною тематикою це є етнографія. Так можна сказати, закцентував увагу на глиняних виробах. Це є глечики, газові лампи, скляні вироби і свічники. Ну і окрім того, звичайно, і брошурки різноманітної, такі старовинні дрібнички, монети тощо. Тобто кімнатка така досить затишна, почуваю себе доволі комфортно. Коли там сідаєш в крісло, глянув на все те, знаєш, що кожна річ несе якусь історію, вона щось може сказати. Якщо вона щось не говорить, то може сказати уява. Якось так. І час від часу все ж таки доводиться такі речі купляти. І час від часу сиджу на аукціонах, але завжди, купляючи щось, я стараюся якусь частинку віддати нашому краєзнавчому. Знаю, нещодавно вдалося придбати металеві предмети періоду Київської Русі. Тобто це є ножі, це є наконечники, це є інші металеві предмети. Тобто частину я, як завжди, несу даром до музею. Те ж саме стосується бронзових прикрас, які мені вдалося на одному з аукціонів купити. Це є фібули, це є кільця бронзового періоду і середньовіччя. Також близько 19 предметів я подарував краєзнавчому музею. Тобто я розумію, що мені цього всього не потрібно, але маючи можливість щось придбати і залишити в музею з превеликою радістю. Так, подарунок громаді. Краєзнавчі дослідження, реставрація, віднайдення – то ваше хобі. А основна ваша робота – гірський рятувальник. Скажіть, що спонукало слюсаря з ремонту сільськогосподарської техніки стати рятувальником? Гори. Любов до гір, любов до подорожей. Тому що в гори я ходив з раннього дитинства, ще з шкільних років. Ось, і, я так кажу, зачепило мене на все життя. Вже починаючи з 2000-х років я долучався до громадської організації «Карпатські стежки». Це є хлопці-активісти, які створили громадську організацію, щоб не тільки ходити в гори, отримувати якусь насолоду, але й також працювати над розвитком туристичної інфраструктури. Ось. Це є безпека людей, які подорожують. І в перспективі я очолив цю громадську організацію, і по сьогодні я продовжую займатися відновленням та маркуванням туристичних
шляхів проведенням екологічних акцій, облаштуванням місць відпочинку для туристів, це є туристичні притулки тощо. І я добре розумів, що гори – це не тільки є краса, це є велич, це є і певні ризики, і небезпеки. І навіть в ті мої юні роки траплялися неприємні випадки, коли люди потребували допомоги. І всі добре розуміли, що на допомогу можуть прийти люди, які передусім люблять гори, знають їх, які в них орієнтуються. І коли створювалося відділення, це саме найвисокогірніше відділення в Україні, розміщене на горі Піпіван-Чорногірський, на висоті 2028 метрів, в будівлі колишньої польської метеорологічної обсерваторії. Коли мене запросили долучитися, я з превеликою радістю, не роздумуючи, поміняв роботу стару на нову. Ось вже шостий рік я працюю керівником цього відділення. Це є і маса задоволення. Так, буває і нелегко, складно і тяжко, але все ж таки це приносить неймовірне задоволення. Свого роду воно навіть є, можливо, тим двигунцем, який мене і рухає займатися чимось іншим. Тому що завжди перебувати в горах – це якесь відсвіження, це є можливість переформатуватися, забути за всі клопоти, будні. Думаю, не я одна захоплююся вашими світлинами, зробленими в горах, які постійно поширюєте в інтернет-мережах. Вже неодноразово організовували і персональні виставки. Ви виставляєте свої роботи тільки в Калуші, чи побачити красу рідного краю вашими очима можуть і жителі інших міст? Ну, попередні виставки я робив, це вони були в Калуші, тому що це є зручно, комфортно, близько, є якісь контакти. Цьогорічна виставка, вона присвячена, власне, моїй роботі. Ось цієї фотографії з гори Піпіван. Гора Піпіван в різні пори року в різних ракурсах. Це є робочі моменти, це є природа, флора, фауна. Все, що вдалося мені зазнимкувати там, це якась невелика частина тих світлин. До речі, було проблемно вибирати, коли друкувалося. Але виставку також хочуть, щоб ці роботи в перспективі поїхали зараз до Франківська, опісля просить Коломия. Тобто я розумію, що є близько 500 робіт і не буде проблемою, і це якась для мене буде радість, коли мої роботи побачать інші жителі України. Так, це приємно чути. Ваші фотовиставки також носять і благодійну мету, так як, наприклад, останні. Так. Розумієте, щоб зробити виставку, це є значне вливання фінансів, і я розумію, що ті сотні фотографій, які у мене стоять, не будуть стояти. Комусь даруються фотографії час від часу. І тому ця виставка була благодійною, оскільки вона стосується теми гір. А моя така основна громадська діяльність – це є безпека туризму в Карпатах, це є відновлення туристичних маршрутів. Я зробив, що будь-хто охочий може придбати будь-яку роботу, яка сподобалася, за символічних 50 гривень. А всі виручені кошти я планую спрямувати на відновлення та маркування туристичних маршрутів. Це є доволі витратно, тому що доводиться їхати там на декілька днів у гори. Це є і фінансово купити необхідні матеріали, проїзд, харчування. Тобто це буде для мене якимось таким символічним. Буду бачити, що хоча б люди якось підтримують в такий спосіб. І хтось звертається, купують? Наразі вже є замовлення на більше, ніж 20 робіт. Тобто, якась хай буде невелика сума. Старт нормальний. Старт, так. Минулі виставки, тобто я вже якось фотографії роздаровую, зараз також повідсортовував фотографії, хочу подарувати осередку пласту в Калуші, вільному простору. Тобто фотографії, які в мене стоять в шафі, запилюються, вони можуть приносити якісь емоції, люди можуть спостерігати якісь моменти, там природу, флору, фауну, красиві пейзажі. Василю, оцінюючи вашу як краєзнавчу працю, так і гірського рятувальника, різні сайти визнають вас то людиною року, якщо я не помиляюсь, то наш Калуш Ньюс Сіті у 2017-му, так? А репортер – людиною тижня. Як ви до цього ставитесь? Воно, знаєте, скажу так чесно, воно якось приємно, що, тому що не просто оцінюють мене як особистість, люди, які оцінюють, напевно, беруть за основну таку складову – це діяльність. Тобто хтось десь слідкує, чим я займаюся, і вже на основі цього люди роблять такий висновок. Приємно доволі. Дякую вам, що завітали до нас у студію. Дякую за цікаву розповідь про свої захоплення. Хай Господь надалі допомагає вам у дослідженні рідного краю. Привідкривайте невідомі сторінки як для теперішнього, так і для майбутніх поколінь. Щиро вдячна вам, шановні телеглядачі, за те, що ви з нами. На все добре. Зустрінемось.